далі про те, що відбувається на Харківщині. Росіяни продовжують обстріл регіону. Окупанти напередодні завдали удари ракетою С-300 по обласному центру. За даними місцевої влади, пошкоджено освітній заклад, декілька автомобілів та вибито вікна в житловій багатоповерхівці. На щастя, постраждалих немає. Загарбники обстріляли ще й прикордонні населені пункти 4 районів області. Руйнувань зазнали щонайменше 3 приватні будинки і ще 7 фактично знищені. Олег Синьогубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Олеже, доброго вам дня. Вітаємо. І я вас вітаю. Отже, от ми зазначили, що продовжують зазнавати суттєвих обстрілів прикордонні населені пункти. Скажіть, а у нас громадяни українські в прикордонних населених пунктах, вони там в якій кількості ще продовжують знаходитись, якщо знаходяться? Ну так, дійсно, ворог продовжує фактично терор місцевого населення, тих населених пунктів, які знаходяться поблизу із відповідно кордоном Російської Федерації. Просто наведу декілька прикладів. Ось сьогодні і завчора по півночі нашої там області ворог гатив, зокрема, це Золочівська громада, було знищено фактично 3 житлові тобто будинки. Там наразі ніхто не відповідно проживав, оскільки ці населені пункти постійно знаходяться під вогнем. Відповідно, поряд із тим, Куп'янський район так само, наприклад, населений пункт Григорівка, там 3 житлові будинки було знищено, однак ми відповідно підрахували 63 залпи з САУ, там ворожої артилерійської системи було випущено по цьому населеному пункту. По Вовчанську на сьогоднішній день так само були удари, 3 житлові будинки було знищено. Є населені пункти, фактично, які знаходяться поруч із державним, тобто кордоном, там, де вже фактично люди там евакуювалися і виїхали звідти. Є населені пункти, де люди продовжують проживати. Із таких, наприклад, ми сьогодні це відповідно Куп'янський та Вовчанський напрямок евакуювали 50 маломобільних людей. Ось і, власне кажучи, продовжуємо таку роботу, тому що чим ближче до, мовно кажучи, лінії фронту, тим, звичайно, небезпечніше для наших громадян фактично там проживати. А це за їхньою згодою, за згодою цих людей евакуація відбувається? Так, це за згодою, за заявками людей. Звичайно, окрім того, у нас по населеному пункту відповідно дворічне визнана евакуація там обов'язковою, однак все одно ми роз'яснюємо людям, що ми маємо евакуюватися. І є окремі населені пункти, які відповідно до постанови Кабінету міністрів ми евакуюємо дітей. Звичайно, що це досить важкий процес, тому що людей умовити виїхати із своїх населених пунктів навіть у місто Харків, а у нас є відповідно така можливість розміщувати людей і у місті Харкові, однак людей було евакуйовано до міста Житомира у спеціально обладнані житлові приміщення для цього. Ну і, власне кажучи, досить важка робота, однак ми її продовжуємо, тому що безпека людей для нас на першому місці. Пане Олеже, обстріл прикордонних районів, які відбуваються зараз найчастіше, так? Як ви вважаєте, це мета терористично, просто тероризувати населення, зробити так, аби не було ні світла, ні тепла? Чи це більш така військова ціль, аби на ці території згодом наступати, продовжувати наступати? Як ви вважаєте? Дві мети – це одночасно. Перше – це, звичайно, терор нашого там українського населення. І фактично ось ми сьогодні знову ж таки відновили на Дергачівщині світло в одному із населених тобто пунктів. 200 людей там знову із там електроенергією, і у них її не було майже рік. Однак це не відновлення, це фактично там, тобто будівництво було з нуля. Тому що ворог, коли окуповує населені пункти, знищує критичну інфраструктуру майже вщент. Тому це свідчення фактично терору місцевого населення. Ну і, звичайно, тобто інша мета – це розтягування уваги наших військових, щоб там не було нашого контрудару по там, ну, тобто по окремій, власне кажучи, території, для того, щоб розтягнути просто лінію фронту, яка у нас наразі перебуває на Куп'янському напрямку, і ворог і сьогодні
по Гряниківці, це населений пункт в тому районі, значить, наносив удари, намагаючись покращити своє військове положення, однак зазнав втрат і відступив. Дякуємо, пане Олеже. Спасибі вам. Олег Синігубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, про ситуацію в регіоні наразі.